Три порностудії знаходилися в орендованих приміщеннях та були обладнані освітлювальними приладами, веб-камерами, комп'ютерами, меблями тощо. Четверо адміністраторів віком від 21 до 28 років проводили відбір дівчат, контролювали роботу студії. Працівниці знаходили через сайти пошуку роботи. Після співбесіди їм пропонували роботу менеджерів, системних адміністраторів тощо. Пізніше нібито через зайнятість вакансій пропонували роботу перекладача моделі. Прибуток дівчат міг становити від 500 до 2 тисяч євро. Позмінно в студіях працювало більше 70 дівчат. Через різні сайти вони здійснювали відеотрансляції порнографічного змісту. Вакансія на продажу платів. Вакансія на продаж суконь. Я прийшла на співбесіду. На другій співбесіді мені сказали, що ця посада зайнята. Пропонують роботу менеджера. Це шлюбне агентство. Особисто я тут працювала моделлю. Ми тут спілкуємося із людьми, які знаходяться за кордоном. Вони з різних країн – США, Франція тощо. Ми за це отримуємо 30%, які потім ще діляться на 30%. Нас працювало близько 30 людей. Для працівниць студії діяла система штрафів від 500 до 2 тисяч доларів. Штрафи нараховувалися дівчатам за те, що вони реєструвалися в соціальних мережах та де викладали свої справжні анкетні дані та фотографії. Під час створення продукції порнографічного характеру спілкувалися на російській чи українській мові, оскільки їх злочинна діяльність була розповсюджена лише на страни Америки та Європейського Союзу. Також дівчата не мали право повідомляти своїм близьким, знайомим, родичам про те, чим вони займаються. За кожне порушення вони були оштрафовані. Поліцейськими було проведено 12 санкціонованих обшуків в головному офісі, веб-студіях та за місцем проживання адміністраторів у Миколаєві. Обшуки проводилися і в Харкові за місцем проживання системних адміністраторів. В ході обшуків було вилучено комп'ютерну техніку, веб-камери, камери, чорнові записи, мобільні телефони, банківські картки різноманітних банків, сексуальні іграшки, а також інші предмети, які мають доказове значення по справі. Також є інформація про те, що залучалися неповнолітні дівчата, в яких змінювалися дати народження в паспортах, та таким чином вони реєструвалися на сайтах. На теперішній час зазначена інформація перевіряється та буде вирішуватися питання про додаткову кваліфікацію по кримінальному провадженню. За вказаним фактом, слідчим управлінням Головного управління Національної поліції проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні, розпочатому за частиною 3 статті 301 «Ввезення, виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів» та частиною 3 статті 202 «Створення або утримання місць розпусти і звітництво». Кримінального кодексу України санкції статей передбачають до 7 років позбавлення волі. Вікторія Андрушків, новини на Суспільному, Миколаїв.